сумний, а хто вам сказав, що я сумний? Я не сумний. Ну оце сижу і думаю. Ви як дівчатам смішно стало, у нас таке подобо. Їм смішно, а вам плакати хочеться. А чого вам плакати? Ту, що що їй купити на 8 березня, я не знаю. А коли в неї 8 березня? А в неї те саме питаю цілий год. Вовчі. А я все одно думаю. Вона мені каже, купи мені щось на свої пальчики. На шиї. Ну, на уші. І що? Нічого. Зайду в каприз, куплю брусок мила. Правильно, правильно, дешево. І все. І сюди, і сюди, і сюди. А ви, підроботи, вип'єте? Я що, де я що, корова? А відро горілки? Я що, не козак? А зараз зустрічайте справжніх козаків, які дійсно випили не одне відро горілки. Чого болі не смаячі, бурява губиця, козаки на конях скачуть, де в їм зупиниться. Далеко.